повісили штору, вимкнули вентиляцію та забили на локдаун. Поки діти через жорсткий карантин гризуть граніт науки вдома, їхні батьки відпочивають у нічному клубі. Втім, як би власники ретельно не намагались приховати його роботу, кальян-бар все ж викрили. А що це ви вилучаєте, коробочку? Це речові докази. Докази чого? Того, що ваш заклад працює. Того вечора поліція застала у барі 40 відвідувачів. Працівниками поліції систематично проводяться заходи, направлені на контроль за дотриманням карантинних обмежень, як з боку фізичних осіб, так і з боку суб'єктів господарювання. Такі заходи проводяться в тому числі в нічний час доби. Курили кальян та випивали не лише дорослі. Серед присутніх було 7 неповнолітніх. З батьками неповнолітніх осіб буде проводитися подальша робота з боку підрозділів кримінальної превенції. Половина відпочивальників без масок, тож вони заплатять штраф. А от адміністрації світить небо в клітинку. Керівництво даного закладу попередньо неодноразово притягувалося до адміністративної відповідальності за порушення карантинних обмежень. На тепер їм прийдеться нести кримінальну відповідальність. В перерахунку на життя – це до 3 років позбавлення волі. Ірина Корш, новини, телеканал «Віта».